Мої вітання на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Від початку року за допомогою медиків до міського травматологічного центру звернулось 89 осіб, яких покусали собаки. Половині з цих мешканців Подолян призначили щеплення від сказу. Отож, сьогодні у цій студії ми поговоримо про те, хто має захищати хмельничан від агресії безпритульних собак. Гість нашої студії сьогодні – знайомтесь Владислав Кривенчук, директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс». Добрий вечір. Добрий вечір. На початок я би хотіла запропонувати коментар мати травмованого хлопчика. Безпритульний собака покусав 6-річного хлопчика у дворі будинку, де мешкала родина. Це мікрорайон Виставка. Тварина була чіпована. А як сталася подія у прямій мові? Прошу. Це трапилось буквально за декілька метрів від нашого під'їзду. Я розвернулася відкривати двері, дитина стояла позаду мене, і одна з цих собак підбігла і вкусила мою дитину, і решта собак теж підбігли, його оточили і почали гавкати. Поки я не підбігла і не закричала, вони не розходилися. Я забрала дитину, ми звернулися за медичною допомогою і зараз змушені приймати щеплення проти сказу. Вони тут дуже-дуже давно, їх тут одна жінка з нашого будинку їх годує, зробила їй місце для годування. А собаки, коли їдять, вони стають такі, знаєте, агресивні. І тут діти ходять, граються, тут у нас майданчик, вони кидаються на людей. Я думаю, що це не нормально, коли собака ні з того, ні з цього починає гавкати. Як гавкає одна, збігаються всі. У нас тут зараз десь приблизно їх сім штук. І ми хочемо себе убезпечити, щоб їх кудись забрали, тому що це не стосується кожного, поки це не стосується вашої конкретної дитини. Якщо це сталося з вашою дитиною, тоді вже починають думати, що це, з цим щось треба робити. До теми можете долучитись і ви, глядачі, тому телефонуйте за телефонами, які бачите на ваших екранах, або ставте свої питання у соцмережі Facebook під прямою трансляцією. А моє перше питання до вас, пане Владиславе, буде, що ж потрібно робити у таких ситуаціях, як от з нашою глядачкою? Ну, по-перше, в разі, якщо дитина отримала якісь травми, це перше, що треба звернутися в травмпункт для того, щоб надали першу допомогу і дійсно встановили, чи потрібно дитині подальше вакцинування. А з самими тваринами у дворі? З самими тваринами. Якщо тварина виявляє агресію, до нашого підприємства доходить звернення, це більше звернення мешканців, але так само вони знаходять і з служби комунального господарства, яке розташовано в приміській раді, 1580 є така служба. Вони знаходять до нас, і ми відправляємо бригаду, в якій два ловця, водій і начальник центру поводження з тваринами, які відлавлюють цю тварину, вивозять її на притулок, і на притулку протягом 2 тижнів йде нагляд за цією твариною. Незалежно від того, чи ця собака кліпсована, тобто пройшла стерилізацію, чи не пройшла стерилізації. Чому? Тому що собаки, які відловлюються спецкомунтрансом і в подальшому проходять курс стерилізації, вони отримують вакцинацію від сказу. Але дія цієї вакцини, вона ефективна протягом 1 року. Тобто сказати, коли ця собака була простерилізована і коли вона отримала цю вакцину, не спеціаліст не в змозі. Тобто, якщо собака чіпована, в неї є оця жовта кліпса, то це не є 100% гарантії, що вона не буде от збудником або тим, хто переносить вірус сказу? Так, таку гарантію надавати не можна, тому що, я ще раз повторюю, ця вакцина, вона діє тільки протягом 1 року. А в нас за останні тільки 3 роки було простерилізовано приблизно до 800 тварин. Якщо брати точну цифру, це 720 тварин.
Тобто, коли вони були простерилізовані, чи в 15-му році, чи в 16-му році, виявити досить важко. А от 720 – це взагалі багато для нашого міста чи мало? Ну, будемо казати так, що взагалі, якщо брати вакцинацію і стерилізацію, то по місту за останні 6 років простерилізовано до 3 тисяч тварин. Їх кількість ведеться, облік ведеться згідно кліпс, на кожній кліпсі є номер. І от на сьогоднішній день ми вже доходимо до 3 тисяч відстерилізованих тварин. Якщо ми маємо ситуацію, коли у дворі будинку живе зграя собак, так, чіпованих там або навіть ні, але люди бачать, що вони ведуть себе агресивно, їм також потрібно написати заяву або звернутись для того, щоб, ну, от, якщо немає навіть прецеденту якогось тяжкого, так як ми бачили в сюжеті, щоб якось вирішити оцю проблему. Чи є інші проблеми, які створюють оці міграцію собак по місту, по дворах? Ну, сама велика проблема в тому, що ті люди, які утримують тварин в себе на прибудинкових територіях, вони роблять цей прецедент, який потім може закінчитись агресивною поведінкою тварин. Вони цих тварин годують, вони цих тварин лікують, тварини до них звикають, і тому тварини можуть виявляти таку неадекватну поведінку, захищаючи ту людину, яка, ну, годує, для прикладу, собаку. Бувають такі випадки, коли собака стає агресивною, бо вона лякається чогось. В деяких випадках самі мешканці поводять себе не дуже адекватно і кидають собак і камінням, і палками, тим самим так само визиває агресію. Тим більше, що прояв агресії в таких випадках може бути не на тих людей, які надали шкоду собаці, а зовсім на інших. Тому сказати, що якщо собака проявляє якусь агресію, її треба зразу приїхати, відловити і відправити до притулку, ну, це не завжди вірно. Але да, є деякі такі випадки, коли дійсно собака постійно оказує агресію. Таких тварин наша бригада відловлює, вивозить їх на притулок, і таких тварин ми утримуємо на притулку. Їх не так багато, але є. А скільки місць в притулку взагалі? Ну, на сьогоднішній день на притулку утримується 94 тварини. Ну, хочу наголосити на те, що в нас притулок, він для тимчасового утримання тварин. Притулку для постійного утримання тварин в місті поки що немає. Пане Владислав, про це ми поговоримо ще трохи далі, але от хотіла би просто зазначити, наскільки швидка оця реакція. От ви отримуєте звернення, так, це має бути письмово, чи це можна просто зателефонувати, щоб уникнути випадків подальшого там травмування, от саме через безпритульних собак, людей інших? А чи якщо це довго, то за цей час може собака ще комусь спричинити? Наскільки швидко реагує спецкомунтранс? Якщо йде прояв агресії, то ми стараємось на ці випадки реагувати зразу. В нас немає постійної цілодобової служби, але протягом робочого дня служба працює, і ми відловлюємо таких тварин. Бувають в деяких випадках екстрені такі от случаї, як, для прикладу, місяць назад в мікрорайоні Раково собака коло будинку не випускала мешканців з під'їзду. Незважаючи на те, що це була неділя, ми викликали людей, ловців, приїхали і цю собаку відігнали. Відігнали, бо знайшовся і господар, і придали собаку цього господаря. Навіть такі випадки бувають, коли це... Бо це дійсно така от критична ситуація. Бувають ситуації, коли на Озерні в тому році лис зайшов в під'їзд, і так само це є певна небезпека для мешканців. Так само в неділю приїхали, бригада зібрали, приїхали, все. Тобто вони в черговому режимі працюють постійно. Дякую. А я пропоную послухати коментар Руслана Колєснікова, це завідувач Хмельницького травматологічного центру, який розповість нам, хто і як визначає, чи потрібно робити щеплення після укусу тварини. Прошу. За перший квартал 2018 року звернулося за допомогою 89
чоловік за антирабічною допомогою. Порівняно з 2017 роком за перший квартал ЗНО 84 чоловіка. Тобто є статистика, невелике збільшення, але воно є. Визначається або радіолог, або травматолог, черговий травматолог, визначається в залежності від категорії і в залежності тоді призначається або антирабічне щеплення, комбіноване або не комбіноване, тільки комбіноване щеплення становиться гамоглобулін і плюс вакцина, тобто рабіпур, чикокав, індірап, або ж тільки вакцина, в залежності, якщо менший ступінь, то тільки вакцина. Або ж є ще, коли не призначається щеплення. Це в першу чергу, коли є відома собака, вкусила, тобто домашня собака. А буває, що друзі, чи як є можливість подивитися за собакою, спостерігати за нею на протязі 10 днів. Якщо хвора тварина на сказ, вона довго тривало не живе, більше 7 днів не живе. Ми даємо наглядати за собакою на протязі 10 днів. Якщо ж тварина на протязі 10 днів здохла чи пропала, не може бути, чи хтось машина збила, всякого може бути з твариною. Тому, і якщо нема можливості спостерігати за твариною, тоді призначається щеплення. Якщо ж йде стиснення м'яких тканин, тобто нема пошкодження шкірних покрівів, тварина підбігла, схопила людину за кінцівку, але не прокусила, наприклад, особливо це непрямий контакт називається, якщо не прокусила в штанах, штани не прокусили, або багатошаровий одяг теж не прокушений, то при такому щеплення не призначається. Пане Владислав, от все ж таки агресивна поведінка собак – це неприпустиме явище на наших вулицях. І воно породжує дуже багато інших агресивних вчинків. З боку тих людей, які бояться собак, з приводу захисників тварин, які відстоюють їх інтереси. І от маємо оцю ситуацію. Все ж таки, хто має взяти відповідальність і як це питання має вирішитись, аби ми всі жили, щоб був оцей баланс встановлений між всіма? На сьогоднішній день в місті приблизно однакова кількість мешканців, які мають свою думку стосовно собак. Одні відносяться до них, будемо казати, з любов'ю, годують, підтримують. Інша категорія взагалі відноситься негативно для того, щоб тварини жили на прибудинкових територіях, в дворах. Тому і ситуація тут досить важка. Чому? Бо одні мешканці ставлять, от як ми бачили в коментарі, облаштовують місця для годівлі тварин, облаштовують, навіть є такі в нас випадки, коли і під балконами роблять якісь будки, винімають шибки з вікон в підвалах для того, щоб тварини там проживали. Інші мешканці до цього всього відносяться негативно, тому що ці собаки, вони постійно, не постійно, а дуже часто проявляють агресію, не дають можливості гуляти дітям, бо, будемо казати, люба мати, якщо виводить маленьку дитину і вибігає велика собака, навіть якщо ця собака не проявляє ніякої агресії, якщо вона навіть хоче поластатись до дитини, це в будь-якому випадку викликає певний страх. Тому сказати, що якісь радикальні міри для цього можна зробити, дуже важко. Але в деяких містах вже є на Україні, де облаштовують притулки для постійного утримання тварин. Такий самий притулок планується створити і в місті Хмельницькому. І я рахую, що це буде рішенням цього питання для того, щоб утворити баланс. Щоб в місті, якщо і лишилися тварини, то це тварини, які не будуть проявляти агресії. А ті, які проявляють агресію, будуть все ж таки утримуватись на притулку для тварин. Але оцей притулок, який має з'явитись, це буде зовсім інша структура, яка вже зніме повноваження зі спецкомендранту, так? Так. Рішенням сесії міської ради в 2016 році
прийнято рішення про створення нового комунального підприємства, яке повинно утримувати тварин, займатися їх регістрацією. Повністю все, що пов'язано з собаками в місті, повинно це підприємство займатися. Але на сьогоднішній день поки що це підприємство фактично не створено, є певні проблеми, але, ну, наскільки мені відомо, влітку це підприємство вже повинно починати працювати. Паралельно, незважаючи на те, що це підприємство поки що не створено, вже ведуться деякі роботи стосовно будівництва притулку. На сьогоднішній день отримана земельна ділянка під притулок, розробляються технічні умови для будівництва споруд. Є частково проєкт на деякі споруди, які повинні бути першочергові. І робота ця продовжується і подалі. Кошти на розвиток притулку, який буде будуватися, є виділені міською радою. Тому я рахую, що в самий найближчий час перші споруди, перші ці прийомники для тварин будуть створені вже в цьому році. Дякую. А про те, що потрібно робити одразу після укусу собак, далі у коментарі прошу. Саме дієвим методом, який ми використовуємо, це звичайне господарське мило. Воно і намилити, і можна і залишити трохи, і тоді промити водичкою. Це все буде дієвий метод, тому що ми теж використовуємо 10% мильний розчин. А якщо безпосередньо намилити, то відповідно і на протязі, якщо на протязі 15-20 хвилин, воно практично нема можливості внедритись тут інфекцію. Так що тут по можливості то швидше. Тому що якщо вірус казу потрапляє, наприклад, в рану, то він на протязі 15-20 хвилин може проникнути. На зв'язку є телеглядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Задавайте ваше питання. З села Кишинівка, Кам'янець-Подільський район. Моя фамілія Коханко. Діло в тому, що мене цікаве таке питання. Як зрозуміти, що робити з собаками бродячими в селі? В селі ніхто ними не займається, розумієте? І їх не мають права вбити, бо кажуть, що зараз заперечили. І стріляти не мають права теж. У мене є рушниця, 16 калібр, і 9 років вже. Я ні разу не стріляв. Є патрони для самозахисту. У мене документи є на рушницю. Я кожні 3 роки поновляю дозвіл на рушницю, але я боюся приміняти їх, ви розумієте, як бути в селі, ви розумієте, я пенсіонер, в мене мама лежача, хвора, ветеран Великої Вітчизняної війни. Дякую вам, ми почули ваше питання. Пане Владислав, от куди звертатись, якщо людина мешкає в селі, можете порадити? Я розумію, що ви за місто сьогодні, але... Ну, наскільки я знаю, в багатьох районах нашої Хмельницької області є підприємства, комунальні підприємства, які утворені при районних центрах. Це і в Білогір'ї, і в Красилові. І там є фахівці, які, ну, приїжджали до нас, вивчали наш досвід роботи з тваринами, то я рахую, що, мабуть, що в кожному районному центрі є такі фахівці, які можуть допомогти в вирішенні цього питання. Що стосується мисливської зброї і мисливців, ну, можу сказати, що в останні роки для того, щоб зменшити кількість лис, які є самим першим розплідником сказу, протягом січня місяця продовжується полювання на тільки на цих от лис для того, щоб зменшити їх кількість. Кожна тварина, яка здобувається мисливцями, вона здається ветеринарну лабораторію для обстеження. І в тих містах, де виявляється цей сказ,
там проводиться полювання ще більше для того, щоб зменшити цю популяцію тварин, які є переносниками сказу. А для тих, хто, кого цікавить, як на око можна взагалі визначити, чи є потреба хвилюватись, про це розкаже ветеринар, начальник міської лікарні ветеринарної медицини Євген Адзира. Далі у коментарі. На жаль, зусилля працівників спецкомунтранса не дозволяють в повній мірі виловити всіх тварин, оскільки є такі, скажімо, свідомі в лапках громадяни, які приховують цих тварин і не дозволяють виловити їх для стерилізації. І саме такі нестерилізовані тварини можуть проявляти от таку сезонну підвищення агресивності в зв'язку із їхнім періодом розмноження. Тобто вони, такі собаки, гуртуються у великі зграї, так звані собачі весілля. Ці тварини в збудженому стані знаходяться і вони проявляють підвищену агресивність до людей. Але є ряд таких загально прийнятих ознак, з яких можна запідозрити захворювання на сказ. Це такі вони, всі ці ознаки, вони пов'язані із порушенням нервової системи. Це може бути світлобоязнь, може бути водобоязнь, це можуть бути якийсь такий мутний погляд, який не фокусується в якусь певну точку. Тварина йде, хитається, в неї починаються якісь судоми. При вже розвитку симптомів відбувається параліч нижньої щелепи, і в тварини відвисає нижня щелепа. І слина стікає, і здається враження, що вона є піна з рота йде. Насправді піни там не утворюються. Ще одним симптомом, таким одним із характерних, це є так званий спотворений апетит. Тварина починає гризти сторонні предмети, які їй не властиві. Це і дерево, якийсь бетон, цеглу, скло, ну будь-що, що не їжа є. От неї отакі от є. За цими ознаками спеціаліст ветеринарної медицини може виявити підозру, і такі тварини необхідно ізолювати і спостерігати за ними напроти 10 діб. Як правило, за цей час, за проти 10 діб, відбувається або зникнення цих симптомів, або загибель. Багато є таких випадків в місті Хмельницькому, що у нас є підозри. Регулярно до нас передають дані про покусаних мешканців із міського дитячого та дорослого травмпунктів. Наші спеціалісти здійснюють виїзди, оглядають цих тварин на протязі 10 днів, контролюємо ми ситуацію і періодично, скажімо, у нас випадки сказу зустрічаються в місті Хмельницькому. Більше це пов'язано із мікрорайонами, які прилягають до околиць міста, тому що там міграція червоної лисиці відбувається в більшій мірі, яка є основним розносчиком сказу в місті нашому. Пане Владислав, отож лікарі і ветеринари фіксують тенденцію до збільшення звернень. Чому так стається? Хто недопрацьовує? Скоріше за все, що кількість тварин, які повинні на сьогоднішній день вакцинуватися, мабуть, що їх треба збільшувати. Але для того, щоб їх збільшувати, їх так само треба, щоб була можливість утримувати. Скоріше за все, треба розширювати цю бригаду, яка в нас займається відловом тварин. Якщо ми будемо більше вакцинувати цих тварин, то в нас буде більше шансів на те, що місто буде здоровим. Берете це під свій контроль? Обов'язково. Дякую, пане Владиславе, що сьогодні прийшли до нас у студії. Глядачам дякую за увагу. Завтра о 19:20 в цей час зустрінемося знову.